Незаконний бізнес. На Прикарпатті поліцейські ліквідували черговий канал збуту небезпечних наркотичних засобів. Організували протиправну схему з розповсюдження заборонених речовин двоє мешканців Івано-Франківська. Фігурантів затримали на гарячому після останньої спроби реалізувати товар. Поліцейські з'ясували, що до протиправної діяльності причетні 34-річний та 28-річний мешканці Івано-Франківська. Обоє фігурантів раніше судимі. Із залученням оперативних можливостей кримінального аналізу поліцейські задокументували три факти збуту особливо небезпечного наркотичного засобу, обіг якого заборонено. Йдеться про канабіс. Обох фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Правоохоронці провели обшуки за місцями проживання чоловіків. Там вони виявили та вилучили наркотичні речовини, пристрої для вживання. Речові докази направлено на проведення відповідних експертиз. Чоловікам вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Обом підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі поліція Прикарпаття проводить слідчі дії, що спрямовані на встановлення каналів отримання наркотичних засобів. Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці також встановлюють спільників фігурантів, щоб притягнути їх до відповідальності за вчинені кримінальні правопорушення. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.